17 жовтня прихильники гурту «Фіолет» побачили прем'єру кліпу на пісню «Київ-Берлін». «Київ» – другого синглу з майбутнього міні-альбому «Все чесно» і маємо нагоду зараз поспілкуватися із фронтменом гурту «Фіолет» Сергієм Колосом. Просто зараз він у нас на скайп-зв'язку. Доброго ранку! Привіт! Раді чути тебе, раді тебе бачити. Вітаємо з прем'єрою. Кілька днів лишень, але все ж, скільки вже є переглядів на Ютубі і який вже є фідбек? Я не пам'ятаю, скільки там точно переглядів. А ми пам'ятаємо. Тисяча, скільки. Фідбек хороший, візьмі шанувальників само собою. Від шанувальників найбільше тішить, бо я ніколи не переживаю про думку критиків. Але завжди переживаю про те, що скажуть шанувальники. Скотився Фіолет чи навпаки пора. А поки все окей. Так от ми з Сергією підготувалися до нашого інтерв'ю з Вікторією. От буквально хвилину тому подивилися, близько 17 тисяч переглядів на Ютубі. Це круто. І хотіли б зараз, користуючись нагодою, попитати у тебе про процес зйомки кліпу. Розкажи детальніше, де відбували зйомки, хто працював над відео. Все дуже просто. Історія камерна, ніби участь ще двоє акторів, які переживають свій рідний день бабака в мандрівці і в лапках завдячуючи своєму епітизму, щоразу ця поїздка закінчують телефонами. Трошки про спойлер скажу, що тоді, коли пара, основні герої, переступають через свій егоїзм, само собою потужна життєва ілюзія, а ілюзія тоді вони нарешті дістаються фіналу своєї поїздки, так би мовити. Власне, пісня і кліп є відзеркаленням тієї тенденції, яку ми зараз спостерігаємо. Я вважаю, що зараз епоха крайнього людського егоїзму, і ми дійсно перестали забувати, що любов – це не тільки історія підпіл комфорт, але й певна жертовність у ставленні до тих людей, яким ми говоримо «люблю». Цю відеороботу ми обов'язково сьогодні покажемо і нашим глядачам. Але якщо я не помиляюсь, цього року гурт «Фіолет» відзначає свій ювілей – 10 років, правильно? Так, 1 жовтня нам виповнилося ціле 10, та рівно 10 років з часу першого виступу, який відбувся в місті Луцьку, в старому приміщенні кінотеатру «Зміна». Я сподіваюся, що він все на вулиці Хмельницького знаходиться, давно не був там. Так. І для мене це визначна дата. Зокрема, і тому, що за ці 10 років я досі не здався, не переключився на щось інше, там, якщо і почав чимось іншим займатися, там, видавати книги, роблю це все в одній площині з музикою. І те, що колись я вважав просто хобі, можливістю трошки дистанціюватися від одного місця роботи, вже переросло, напевно, в справу життя. І це для мене найбільше, тому що самого досягнення, крім там якихось альбомів, концертів, турів, фестивалів і так далі. Бо я досі все на всьому почуваюся себе щасливим. Попри те, що я почав займатися музикою, зокрема для того, щоб понеділок зранку спати до обіду, і зараз до кінця розумію, що відбувається. Але тим не менше, я задоволений тим, як все відбувається. Так, творчим людям, як правило, дійсно тяжко прокидатися дуже рано, проте ми скористаємось нагодою сповна і поговоримо детальніше про пісню «Київ, Берлін, Київ», яку вже, до речі, прихильники «Фіолету» активно почали розбирати на цитати. Одна із найпопулярніших – це «Значно важче любити живих, ніж із щемом тужити за мертвими». Це про нерозділене кохання? Хто автор цих слів? Розкажи, будь ласка. Та я, звісно, автор. Зазвичай я… Ні, не зазвичай, я в 99% випадків я пишу тексти, тому що мені дуже важко співати чужі тексти. В творчості «Фіолет» все кілька речей, які написані не мною. І зазвичай вони складно мною сприймаються, бо я їх не перекриваю. Конкретно ці слова про плинність хвилин, які ми зараз маємо, про той момент відчуття цінності людини, якої поруч нами вже немає, і кожен по-своєму трактує саме собою, як на мене, абсолютно очевидний посил, як і в пісні загалом, в якій присутнє багато побуту, багато щоденності і егоїстичного
забуття про людину, якій ми довірили себе і яка нам довірилася. Чекає нас цього року іще одна прем'єра, так? Це міні-альбом «Все чесно». Так. Ми не думали, що ми цього року будемо щось видавати, бо минулої осені видали альбом «Аврора», але так як 10 років в команді і ми помаленьку визначаємося, з яким самим продюсером будемо працювати далі, ми вирішили записати міні-альбом, кожну пісню, в якій ми записували з іншим самим продюсером. І врешті ми це зробили, все чесно, це якраз все чесно. Просто те, що зараз відбувається зі мною, відбувається з гуртом «Фіолет». І там навіть буде одна пісня присвята нашим шанувальникам першого такого роду. Ну і 1 листопада Україна почує. А в Києві деякі наші шанувальники, наближені друзі, почують це на допрем'єрній пірці. От. Я б запросив вас, але знаю, що ви не прийшли. Ну, не знаю, можливо, такий... Підловив нас так. Можливо, такий правду ти сказав, але хотілося б трішки детальніше почути, де ще ви будете. Чи будете у Луцьку із своїм... Так. На жаль, цього року не будемо. Як так? Корпоратив у Грузії. Але на корпоратив навряд чи попаде широко коло людей. Тому в Луцьк ми приїдемо вже весною. З акустичною програмою, з віршами. До речі, в листопаді вийде моя дебютна поетична збірка. От я думаю, саме з неї в Луцьк я точно приїду з презентацією. От. А з музикою вже весною спробую завітати. Ну і наостанок, перед тим, як ми покажемо відеороботу, хочемо почути. У нас сьогодні ранкове питання, про що у своєму житті варто мовчати, нікому не розповідати. Так ось, про що мовчить Сергій Мартинюк? Ой, та я з тих, хто не дуже мовчить. Я багато років поспіль мовчав. І пізніше про це неодноразово жалкував. Особливо тоді, коли замість того, щоб якось тримати, наприклад, в колективі правильний мікроклімат, я утримався від своїх зауважень, ще чогось, де абсолютно негативна енергія накопичувалася, і потім момент X траплявся термоядерний вибух. Тому не мовчіть, друзі, говоріть те, що вам зараз болить, хай краще зараз трошки вколоти себе, людину, ніж потім перезводити до таких собі міні-спитальних катаклізмів у своїх посовках. От... Моя собака поруч, яка тут що спить, абсолютно підтверджується. А як звати собаку? Бачка звати Емму, і я, до речі, підібрав тут кілька років тому прямо посеред вулиці. Це так приємно. Тому частина вузька завжди зі мною. Дякуємо, Сергію, що знайшов час і можливість поспілкуватися з нами на прямому зв'язку у скайпу. Тобі бажаємо процвітання, частіше приїжджай до Луцька і не забувай своє рідне місто. Наш ранок на цьому продовжується, тому не перемикайте.